Рік тому затишну квартиру Вікторії Басової знищила російська ракета. Вікна, стіна, двері, меблі, усе. Це відео річної давнини, яке жінка зберігає у телефоні. А тут мала спала. Восьмирічна онука Вікторії тоді вціліла дивом. Матрац та простирадло на її ліжку геть посічені уламками, а дитина відбулася подряпинами. Вікна квартири Вікторії виходять на фасад гуртожитка, що став ціллю рашистів. Завали там розбирали кілька діб, виймаючи інколи по фрагментах тіла загиблих. Людмила Шарапова тоді допомагала рятувальникам упізнавати тіла. Жінка й сама постраждала того вечора. Мене чоловік витягнув, мене кухнею привалило ноги, а чоловік у кімнаті лежав, спав. Йому вночі треба було на роботу, він не дуже постраждав. А Василь Макаренко через кремлівський теракт втратив дружину. Я її відкопав, трьох не могли підняти. Коли рятувальники приїхали, вона ще жива була. А коли її швидку поклали, то, певно, у швидкій вона померла. Вадим Решетников готував на кухні. Пам'ятає, як приліг відпочити, що сталося далі, збагнув не відразу. І бухнуло, але не голосно, як електрика, замикання. Побачив, що телевізор впав, сиджу та думаю, не зрозумів, а що замкнуло? А потім, коли побачив зоряне небо, зрозумів, що це вибух. Швидко документи та й через вікно. Цим людям судилося вижити 17 серпня 2022-го. У триповерховій будівлі, куди влучив російський «Іскандер», перебувало до 40 людей. Це перші кадри із середини обваленого палаючого будинку. Бабуся, бабуся застрягла! А на ранок ще одна російська ракета С-300 поцілила у інший гуртожиток у Слобідському районі Харкова. Так, це все кімнати були, і там все, все це кімнати. Того дня у Харкові в гуртожитках та будинку загинуло 25 осіб. Майже 4 десятки отримали поранення. Ще більше залишилися без житла, без майна, без документів та навіть одягу. У мене син на Донбасі загинув, квартиру втратила, блукаю чужими квартирами. Скільки ж я буду блукати? Постраждалим надали тимчасовий притулок, кімнати в гуртожитку. Проте частина винаймають житло. Люди не розуміють, чи є шанс на відновлення помешкань. Звертались у міську раду, місяць тому писали офіційний лист, щоб нам надали хоч яку-небудь інформацію, що в нас буде з під'їздом. Нам нічого не відповіли. Із постраждалими впродовж року працюють юристи, адже гуртожитки, куди розселили людей, які втратили оселі, це тимчасовий притулок. Є ті, хто опустили руки. Розумієте, хтось втратив вже ж не тільки житло, і люди в такому стані, і не всі ще повідходили, і рідні, і поранення, і, тобто хтось не вірить в те, що взагалі це може бути. Але наша влада в обличчі голови міського неодноразово він казав про те, що всі постраждалі отримають це постійне житло. Проте коли це буде? На запит журналістів у міськраді відповіли, що у будинку за адресою Ахієзерів 4 вже провели обстеження. Відновити його можна і навіть уклали договір на реконструкцію. А нині будівлю готують до капітального ремонту. Наталія Діденко, Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».